У студії Юлії Тарасенко можуть займатися і професіонали, і ті, хто ще жодного разу в житті не тримав пензель. За 3 роки існування студії було намальовано більше 700 картин. Депутат Ігор Циркін завітав на майстер-клас, щоб особисто поспілкуватися з творчою молоддю. Та не зміг утриматися від бажання спробувати писати маслом. Поряд з депутатом за мольбертами працювали школярки, які вже можуть похвалитися успіхами в живописі та початківці. Я займала перші місця на олімпіадах, городських і районних, і конкурси теж призові місця. А у тебе? У мене ще нічого поки немає. Цікавили депутата і подальші творчі плани дівчат. За словами учениць, на цей момент мистецтво займає головне місце у житті кожної з них. Ви хочете по окончанню школи і далі продовжувати це як професія, так, художник? Ну, я так. Ну, як я вже вчусь, моя мама вчить, я дуже горжусь. А у вас мама художник? Так, да, моя мама художник, я дуже горжусь, я хочу стати такою, як вона, теж художницею. Ігор Циркін вперше малював краєвид, тому йому знадобилася допомога і дітей, і вчительки. Очень многие стремятся кисточкой поработать. Это хороший, классный подход. Но поскольку еще новички, и кисточка, она требует, знаете, некой виртуозности, мы сменяем мастихина, мы можем выйти на уровень профессионального художника благодаря этому предмету. Коли розмова зайшла про улюблених майстрів живопису, Ігор Циркін запропонував дітям відвідати виставку «Дніпропетровський край очима художників», яка зараз проходить у художньому музеї. На ній презентовано близько 60 пейзажів відомих сучасних художників Дніпропетровська, Нікополя та Дніпродзержинська. Діти разом з Ігорем Циркіним не тільки отримали естетичне задоволення від перегляду картин, а й змогли познайомитись з одним з авторів – Василем Коркішкою. Сьогоднішній день мені дуже подобався. Він запам'ятається мені дуже надовго. Сьогодні я вперше рисувала масляними красками, і це на мене привело дуже великі впечатлення. Мені подобались картини, вони дуже красиві. Чоловік же, виходить, коли рисує, він же вкладає душу, і ми цю душу бачимо. Ігор Циркін був у захваті від проведеного з дітьми часу. Депутат переконаний, що молоде покоління необхідно підтримувати на шляху творчого розвитку. Найприємніші емоції – це те, що день провів з дітьми. Мы сегодня видели, как учатся рисовать дети, те, которые первый раз пришли на занятия, и те, которые уже считают себя достаточно развитыми в этом направлении. Важно то, что любой желающий может применить свой талант, и очень важно, чтобы мы, родители, прививали у наших детей желание проявить свой талант. Наталья Хощева, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.